та душою серце творена, відкривши рота, слідкує за нашими творами. Ми були хворими, невиліковними хворобами, що зв'язані з бітами новими качовими. Це тільки кома, як перша половина альбома, наступна буде згоду, крапка не скоро. І наша непокора певним системним законам покаже решті хворим, що ми бачим та й говорим. Життя з хіп-хопом все цікавіше з кожним роком. Ми робимо нові кроки на зустріч Європі. І неповага від копі, це лиш парний хлопів. Та чи нема нічого незаконного в хіп-хопі? Коливання насичують душу, слухай, що пропонують тобі брати по духу. В одному ритмі руху, тримай частину звуку, з вуст тобі на вуха, покажем, що жива культура. Наша мета не залишатися збоку, доносити правду, неважливо гірку чи солодку. Реальна ціна безплатно, потрутать до тебе дійшла з підземелля. Значить, відкриті двері, і ти не вперся, як осе лобомо в землю. Можливо, це зовсім не те, що хочеш чути ти, але це те, що хочем сказати ми. Наше життя, що б'ється, так біда.